Слава Ісусу Христу! Встиг, вибачайте. Добре. Я не буду говорити того, що рано говорив, тепер буде щось інше. То я не знаю, чи правильно, чи неправильно. То скільки разів можна то само говорити, правда? Давайте. Зачитаю один уривок з Євангелія від Матея. П'ятий розділ. Якось дуже сильно я сам якось переживаю це, якось в собі ношу це слово. Матей, п'ятий розділ, 13-16. Весіл землі. Коли ж сіл звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло світу. Не може сховати з місто, що лежить на верху гори. І не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Ну, можна ще один вірш. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Євангеліє від Матея. Зверніть увагу на одну річ, що Ісус не говорить нам, що маємо робити, але ким, чим маємо бути. А це є велика різниця. Не каже, роби це, так і так, і так. Ні. Він говорить, ким, чим маємо ми бути. Ви світло, ви сіл. Тобто, він не говорить, маєте сіл, маєте світло, понесіть до світу. Не говорить так. Ти є сіл, ти є світло. Важливим є, ким ти є, а не що вмієш, що робиш. Це треба нам собі глибоко якби взяти це слово, тому що місія християнина це не є місія, знаєте, якихось експертів, які чогось навчилися. Часом є така спокуса, чого нам треба навчитися для того, щоб, не знаю, проповідувати, євангелізувати, людей притягувати до Ісуса. Як би нам то, чого нам треба навчитися? Як то робити? Як людей зловити? Не найважливішим це є. Найважливішим є, ким ти є, а не що робиш. І Ісус тут також вживає, це теж важлива річ, Він вживає множину. Ви – світло, ви – сіл землі. Ким ми є, як спільнота, як церква? Ким ми є разом у спільноті церкви? У Марка, в Євангелії від Марка, Ісус ще говорить трошки по-іншому. Він говорить так. Майте сіл в собі. Майте сіл в собі. Не в посудині, не в мішку, але майте сіл в собі. Ну, давайте сіл. Тут є хтось, хто вміє варити їжу? Думаю, що всі, або майже всі. Сіл. Не потребуємо багато солі до страви. Тільки трошки. Але воно дуже важливе. Ну, сіл, ну, без солі, то якось так, ну, їжа, вона, ну, ніяк, ну, не смакує просто. Як є замало, то, ой, то, бе, правда? Ну, а часом, як є забагато, то теж не дуже.
Ну, має бути так акуратно, як треба. Так само не потребуємо в якомусь темному приміщенні багато світла. Коли би тут була темрява, страшенна темрява, така густа, якби одна свічка навіть палилася, то вона вже нам би було трошки по-іншому. Не треба багато світла. Коли є темрява, одна свічка палиться, то вже бачимо, вже по-іншому є. Є різниця сіл і світло. Сіл, вона більш така захована, її не бачимо. Так як навіть в тих стравах якісь, ми приготували страву, ну де там сіл є? То не можеш якось відокремити солі. Так само в кухні вона десь там схована, захована в шкафі. Ну, світло на світильнику, на свічнику. Сіл захована, світло на свічнику. Солі ми не бачимо, але відчуваємо смак. Смак. Не бачу, але відчуваю смак. Окей. Тобто, якщо йдеться про людей, хто є світлом, а хто є сіллю, сіл, знаєте, це є люди, які роблять прекрасну справу, роботу виконують в церкві, в світі, в служінні своєму, але ми їх не помічаємо. І дуже багато людей, дуже, які роблять тихо свою справу, навіть ніхто не знає. Но без них неможливе би було таке прекрасне життя в спільноті, в церкві, навіть як ми їх не помічаємо. І недобрим є ставити на світильнику, на свічнику, тих, які ніколи не були сіллю перед тим. Треба вчитися справжнього служіння, не так, знаєте, щоб всі бачили. Треба бути теж як та сіль, таким непомітним. Ну, я зараз на свічнику, правда? Я зараз тут на свічнику є. Слухаєте мене. Деякі посміхаються. Дуже приємно. Але думаю, що більшість свого життя в монастирі францисканців, мого монашого життя, то я не був на свічнику. Більшість часу то я був як та сіл, непомітно. Хто знає з тих, хто відвідує якісь храми? Хто знає тих, хто не служить літургію, не сповідає, тільки просто він щось там робить? Майже ніхто не знає, ніхто не помічає, що є хтось такий. Бо, не знаю, закидує дрова в пічку. О, в новіціаті годує свиней. Уявляєте? Один рік це моя відповідальність була. Один рік я просто свиней годував. Нічого не робив, тільки свиней годував. Весь рік смердячі свині. Да? Здружився з ними, потім їх з'їв. Прекрасний час. Да. Сіл, вона надає смак, консервує, тобто зберігає, захищає, так? Очищує, так в Біблії теж бачимо таку символіку. Щоб добре зрозуміти, що означає слово, яке Ісус говорить, добре би було знати, що в ті часи, коли Ісус говорив ці слова, що то означало? Сіл, знаєте, не було холодильника, не було нічого. Для зберігання м'яса, наприклад, або риби, треба було обкладати сіллю, щоб не зіпсувалося м'ясо, наприклад. Що це означає? Коли ми маємо бути сіллю, маємо бути тими, які оберігають, захищають від зіпсуття.
Це означає, що християнин покликаний до того, щоб оберігати. Але кого і що? Що ми маємо оберігати від зіпсуття? Світ, людей, яких зустрічаємо. Тих всіх, які мають з нами справу. Яких помімо десь там зустрічаємо. Всіх їх оберігаємо. Від зіпсуття захищаємо. То маєте таку свідомість, що там, де ви ходите, що ви робите, де ви рухаєтеся, ви є сіллю, яка оберігає, захищає від зіпсуття? В книзі Левитів, Левит, є такі слова, що кожна жертва, яку ми приносимо, жертвоприношення, та, Богові, її треба посолити. Тобто кожен дар, який я приношу Господеві, має бути посолений, очищений, досконалий. Питання, чи то, що я Богу приношу, чи воно є чистим? Тобто таким, знаєте, чисте як сльоза. Чи то, що я даю Богові, є чистим? І зараз вам поясню. Чи нема там в мені якоїсь захованої, прихованої мотивації? Чи це є чиста жертва Богові просто з любові до Нього, все, що я роблю для Нього? Чи там є момент, якийсь інтерес, якийсь бізнес я хочу з ним зробити? Торгівлю якусь. Я тобі приношу свої молитви, свою присутність. Не хочу, але як же вже тут є, то я тобі даю, а ти що мені даєш? То є торгівля, розумієте? Я тобі це, ти мені це. Я тобі дев'ятницю до Святого Антонія. Я з храму Святого Антонія у Львові. Я тобі дев'ятницю буду ходити 9 вівторків підряд. Ну, але як я вже відходжу тих 9 вівторків, то давай ти мені, треба, щоб ти відповів мені на мої ці молитви. Я ходив, чемний був, сповідався, причащався. Після тих 9 вівторків, ну, то ти мені дай, про що я просив. Це торгівля. Буду молитися, 10 тисяч вервечок я тобі за ціле моє життя. А ти мені що? Це торгівля. Це не є чиста мотивація. Господь і так нам дасть все, що нам необхідне. Не треба торгівлі ту якісь робити. Молимося. Я не говорю, що не треба молитися. Молимося, приходимо на літургію, хочемо служити Господеві якомога цілим серцем. Це з любові має бути, а не щоб якась користь мені була з цього. Цікаво, знаєте, що Лука теж говорить про те, ким ми маємо бути. Ті самі слова, до речі, як Матей. Це є в 14 розділі. Він теж говорить. Сіл – добра річ, але коли сіл звітріє, чим її приправити? Але знаєте, що розділ, в якому говориться в Луки, такий найближчий контекст того слова, де євангеліст Лука говорить про це саме, то він тут говорить більш, це розділ про гроші, про вбогість. Кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. І потім він говорить про сіл. Кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Контекст цікавий. Тобто в устах Ісуса бути сіллю – це бути вбогим.
Ми живемо сьогодні в такому світі, який в Богості не розуміє. Я є кимось тільки тоді, коли маю щось. Коли не маю нічого, то я ніхто. І уявіть собі, навіть папа Римський, колишній, Павло VI. Він говорив, коли він говорить про святість, то він говорить про святість в контексті якому. Він дуже сильно акцентує, наголошує на вбогість, стриманість і вільність, свобода. Вбогість. Тобто папа говорить, що не шукаємо безпеченства, забезпечення в грошах. І в Богості йдеться про те, скільки вмію і можу подарувати, дати, а не скільки маю. Дуже добре це зрозумів святий Франциск. Це той, від якого мій орден францисканців. Вбогість, яка міра. Міряємо вбогість вмінням давати, а не отримувати. Скільки можеш подарувати? Чиє це є? Це моє, що я дарую? Якщо все, що маю, дароване Богом, то я можу все віддати. Все, що маю, дароване Богом, говорить Франциск Святий. Добре, йдемо ще до Марка. До Марка ще ми не йшли. Марко говорить, що майте сил в собі і зберігайте мир поміж собою. В Колосян теж є. Святий Павло вже теж говорить про сил. 4-6. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена силлю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Цікаво. Розмова нехай завжди буде люб'язна, приправлена силлю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Тут ще щось нове з'являється в тому слові. Приправлена силлю розмова. Що це означає? Силу в мові. Це є щось, що дозволяє нам відповідати на питання. Я скажу на одному прикладі. Пам'ятаєте історію Йова? Там книга Йова. Чули? Чули щось таке. Добре. Він втратив все. Найбільш справедлива і багата людина, взагалі, яка була в світі. І Господь дозволив сатані, щоб він все забрав. Навіть найближчих дітей. Страшна річ сталася. Втратив все. І тоді є питання. Для чого це? Чому? Ну, ніхто не озвучує того питання, але є. Воно є. Йов дуже сильно страждає після смерті своїх дітей. І знаєте, прийшли друзі Йова. І нічого не говорили тиждень. В мовчанні були. Так є краще, слухайте. Бо коли відкрили рот, дуже погано стало. Мовчання. Тиждень мовчали. Разом з ним були, в його стражданні. Вони були як справжні приятелі. Но вони не мали мудрості, не мали солі. Вони почали звинувачувати після того тижня Йова. Знаєте, багато питань є про страждання, смерть, навіть цю пандемію, яка є зараз. Багато питань в нас. І потребуємо солі, щоб почути відповідь. От ці церкви говорять, що сіль – це мудрість Божа. Мудрість. Сіль для нашої мови – це мудрість Божа.
Часом говоримо багато, але без Божої мудрості. Нема Божої мудрості в нас. Є багато питань. Коли відкриваємо 25, не буду вже шукати, 25 розділ Євангелія від Матея, там є суд. І приходять люди. І говорить до них суддя, Бог. Давайте блаженні тут ви. Бо я був голодний, ви нагодували, накормили мене. Був я у в'язниці, ви відвідували мене. Був я голодний. Пам'ятаєте ці слова? Було так, я не буду цього зараз читати. І так само він говорить, ідіть, прокляті, в вічний вогонь, бо я був нагий, а ви не одягнули мене. Був я хворим у в'язниці, ви не прийшли до мене. Я голодним був, а ви не дали мені їсти. І одні, і другі питають, Господи, коли ми тебе таким бачили? І що сказав Ісус? Все, що ви вчинили або не вчинили одному з тих братів моїх найменших, ви мені це вчинили. Що це означає? Що як маємо питання до Господа, чому це все є? Чому так трапляється? Є війна, є бідні люди, є страждання, діти страждають, голодні є, війна триває. Чому це все є? А ти не можеш щось з тим зробити? Є такі питання. Мали ви такі питання часом до Господа? Та він би міг що зробити? Ці всі теракти, якісь катаклізми, різні речі відбуваються в світі. Багато невинних людей страждає. То не може Бог щось з тим зробити? Всемогутній. Такий добрий. Бог дає відповідь. Ми щойно її почули, тільки не знаю, чи ви почули так насправді, що я прочитав. Ісус сказав, я був і є в них. Значить, Він є тим, хто страждає, Він є тим, хто голодний, Він є тим, хто помирає. Він є в тих усіх ситуаціях. Це означає, що Він не є далекий, не залишив нас, тільки Він є в самому центрі тих всіх подій. Це є Його відповідь. Де я є? Так близько. Це моя відповідь. Ближче вже не можна бути. Найбільшим доказом моєї присутності і любові до вас є смерть мого сина на хресті. Добре, бути сіллю, а тепер ще ви є світлом. В Ефесян говориться, я вже не буду читати, щоб не, так не затягувати. Ефесян говориться, що ми є дітьми світла, сини світла. Хто є світлом? Коли читаємо перший розділ Євангелія Йоанна, світло – це Ісус. Світло прийшло у цей світ, яким є Ісус. Якщо ми діти світла, значить ми є світлом тільки тоді, коли ми народжені з Ісуса, який є світлом. Це є питання про наші відносини, наші стосунки з Ісусом. Якою вона є? Якою вони є, ці стосунки? Народжені з Ісуса можуть бути світлом. Якщо нема в нас тих відносин з Ісусом, особистих, значить ми не є світлом.
що з тобою сталося? Що означає конкретно, що ти є в причасті, в комунії з Ісусом? Як це розпізнаєш? Що означає, що Ісус посилає нас як світло? Що означає бути світлом для світу? Для чого є світло? Щоб людина не ходила в темряві. Потребуємо світла, щоб не ходити в темряві. Чи ті, які йдуть зі мною разом є, яких я супроводжую, чи вони йдуть за світлом? Чи вони йдуть до Бога? Ну, треба поставити собі таке питання, якщо ти тут присутній, присутня, мама, бабця, тата, то ті, які йдуть за тобою, чи вони йдуть за світлом? Тобто за людиною, яка вказує дорогу до Ісуса. Куди йдеш? Чи я є світлом? Коли нема світла, тоді багато тих справ, яких досвідчуємо, вони вже страшними стають. А коли тільки включається світло, вау, це не так страшно. Не знаю, колись я був дитиною, я був сам в кімнаті. І було темно. Я заснув. Думаю, що може хтось з вас теж такий досвід мав. І що? І ти, я пам'ятаю таке щось, я в темноті, повній темряві перебуваю в кімнаті. А? І за окном щось там, знаєте, щось там рухається. Страшно стає. Хтось там є, щось там є. Я вже не хочу навіть рухатися. А? Лежу під коциком і навіть дихати не хочу. Там щось є. Там за вікном щось там стукає. А? І приходить хтось. Приходить мама. Входить до хати, включає світло. Це тільки дерево за вікном є, і воно стукає об вікно. А мені здавалося, що там сатана якийсь стоїть, якась тварина або динозавр, або не знаю, що там ще. Світло показує речі, якими вони є. Коли хтось перебуває постійно в темряві, то йому здається, що все є страшним. І навіть то, що страшним, не є. Світло потрібне. І ми маємо бути тим світлом. В тому світлі маємо бачити справи, якими вони є. Де є бруд, де є гріх, там є бруд і гріх. Де є добро, там є добро. Все ясно, чітко бачимо. Для того, щоб оцінювати і бачити правильно, потребуємо Ісуса. Він є світлом. Він є світлом в моєму серці. Ой, добре, все. Завершуємо. Угу. Запрошую ще завтра, а я навіть не знаю, які то. То ви знаєте краще. Завтра і не в неділю ще. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь з вами. Гарних, добрих снів. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. На добраніч.